Нині Хмельницький військовий госпіталь – багатопрофільний медичний заклад. З початком антитерористичної операції на Сході діяльність госпіталю розділилася на кілька важливих напрямів. Перший напрямок – це ми здійснюємо медичне постачання медикаментів, медичного обладнання військовослужбовцям, частини, які знаходяться на території нашої Хмельницької області. Це перший напрямок. Другий напрямок – в госпіталі створена лікарсько-сестринська бригада, яка з квітня місяця приймає активну участь в медичному забезпеченні підрозділів Збройних сил України, які безпосередньо приймають участь в АТО. Основне ж завдання – це лікування та медична реабілітація військовослужбовців, які прибули з пораненнями та травмами із зони АТО. Причому госпіталь тут виступає як кінцевий етап лікування після пунктів надання першої медичної допомоги та спеціалізованих центрів. Ми зіткнулися з таким питанням, як реабілітація, відновлення лікування. На жаль, в мирний час ми цим питанням не займалися, тому що структура захворювань і травм у нас була зовсім інша. Війна, вона поміняла все, і тому ми швидко почали перестраюватися. Проте таких пацієнтів у госпіталі лише половина. Інша – це військові з хронічними захворюваннями та з їх загостренням. Це ті військовослужбовці, які були признані першу, другу, третю хвилі. На жаль, не всі проходили медичне обстеження. Це раз. По-друге, це були і добровольці, значна кількість, які за покликанням свого серця пішли захищати батьківщину. Але, на жаль, серед них виявлялися і онкохворі. На сьогоднішній день призов, в общем-то, і медичний огляд упорядочен. Тому ми надіємося, що в подальшому отака категорія, такий відсоток, оці хронічні захворювання гострі, тобто не пов'язані з бойовими втратами, цей процент буде значно зменшений. На лікування усіх категорій хворих госпіталю впродовж останнього року було використано близько 2 мільйонів гривень. 500 тисяч з них – це частина з рахунку Міноборони. 300 тисяч гривень надали благодійники краю на ліки. Ще на 400 тисяч закупили медичне обладнання. Теж за рахунок благодійних внесків.